Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз інформаційний блок новин. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Вшанування пам'яті героїв битви під Крутами 29 січня традиційно проходять по всій країні. У Дніпрі заходи пройшли на площі біля історичного музею. Громадські активісти, обласна та міська влада поклали квіти до пам'ятника Яворницького, а також шанували полеглих хвилиною мовчання. Нагадаємо, сьогодні минає 103 роки, коли 500 курсантів та козаків з боку Української Народної Республіки протягом доби захищали підступи до Києва на залізничній станції Крути від 5-тисячного війська більшовиків. Бій тривав 5 годин. Тоді загинуло та потрапило в полон більш ніж 150 українських захисників. Сьогодні день річниці бою під Крутами, і ми, як громадяни України, повинні пам'ятати своїх героїв, які загинули заради нас, і які внесли свій внесок у розвиток нашої країни. Будівельне ноу-хау. Аби зекономити на опаленні, криворожанин Юрій Колесник утеплив помешкання за новою технологією. Ідею, каже чоловік, запозичив у розробників термокухля. Як це працює, дивіться далі. Зовні звичайний, а всередині енергоощадний. Криворожанин Юрій розповідає, через великі морози та захмарні суми у платіжках вирішив переобладнати свій будинок. Зокрема, другий поверх. Там було найхолодніше, розповідає чоловік. Тепер в оселі багатокамерні вікна, утеплена підлога, стіни і стеля. Все за принципом термоса. Юрій пояснює, між стінками є повітряний прошарок. За його рахунок і працює теплоізоляція будівлі. Якщо ми зробимо багатокамерне термос утеплення, у нас середня точка будет здесь, и, соответственно, у нас скорость уменьшится там во сколько раз, сколько будет камер, грубо говоря, во сколько раз у нас снизится скорость теплопередачи. Стіни, каже чоловік, оздобив герметичними панелями та поліетиленовими плівками. Зізнається, розглядав і інші варіанти утеплення, але всі вони видалися не надто безпечними для здоров'я. Якщо звичайний теплоноситель ми беремо, в нем есть вредные факторы, он так или иначе механически имеет, допустим, минеральная вата, частицы тепла или частицы базальтовой крошки. Это все вдыхать, это все не так уж и полезно. Пенопласты тоже это фенолы, это вдыхать эти фенолы тоже как бы не бог весть, что какая радость. Поэтому, ну, если побеспокоиться о здоровье, то я думаю, этот способ имеет смысл. Хоча, каже Юрій, у його метода теж є мінуси. Забирає житлову квадратуру. Лише утепливши одну стіну, можна втратити до 40 сантиметрів кімнати. Проте будинок термос допомагає добряче зекономити на комірному. За январь місяць це буде не більше 300 гривень. Іменно за отоплення, за газ. 100 квадратів. Свій винахід Юрій запатентував. Говорить, продовжить займатися енергоефективними розробками та вдосконалювати напрацьоване. Інна Теренець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський ринок нерухомості загальмував. Під час коронакризи, кажуть експерти, попит на квартири досі високий, а от пропозиція шкутельгає. Дніпряни поки бояться продавати житло і вичікують більш сприятливого часу. Що стосується новобудов, то цього року в експлуатацію мають здати аж 26. Однак покупці все ж таки надають перевагу вторинному ринку. Якщо покупка завершається в якості інвестицій, то, в принципі, неплохой зараз період для того, щоб приобрести жилье, но я порекомендовала бы инвесторам приобретать жилье в готовом виде, которое не требует ремонта. Если люди покупают квартиру себе для жилья, то, конечно, лучше подождать, пока стабилизируется рынок, это будет ближе к весне, к лету. Цены, думаю, немножко опустятся. Сплачуй податки вчасно. У Дніпропетровській області стартувала кампанія декларування доходів, які громадяни отримали у 2020 році. Подати звітність платники податків можуть у зручний для себе спосіб – особисто, електронною поштою або через персональний електронний кабінет, кажуть у відділі адміністративних податків області. Нагадали, у переліку доходів, що підлягають обов'язковій декларації, прибуток від продажу або оренди майна, доходи від спадщини або подарунка не від члена сім'ї, іноземні доходи або гроші, отримані від продажу цінних паперів.
Громадяни, які відповідно до податкового законодавства мають обов'язок щодо подання податкової декларації, а також фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, подають декларацію до 1 травня 2021 року. Тобто граничний термін подання декларації у нас 30 квітня 2021 року. Фізичні особи-підприємці, які в 2020 році здійснювали свою діяльність на загальній системі оподаткування, подають декларацію по 9 лютого 2021 року включно. В Україні скоротився добовий приріст хворих COVID-19. За добу в країні виявили трохи більше 5 тисяч випадків зараження. Це на кілька сотень менше, ніж за попередню добу. При цьому понад 11 тисяч людей одужали. Про це повідомили у МОЗ. Очільник відомства Максим Степанов зазначив, щеплення від коронавірусу в Україні стартує за планом. Передусім вакцину отримують люди з критичним ризиком інфікування. На першому етапі вакцинують майже 367,5 тисячі людей. Це працівники мобільних бригад із вакцинації, медики, які працюють з ковідними хворими, фахівці лабораторії, а також військовослужбовці. Вакцинація в країні почнеться вчасно. Як ми і говорили ще з вересня минулого року, що в лютому 2021 ми розпочнемо вакцинацію. Відразу можу сказати, можете істеріти ще дуже довго. Ніхто російську вакцину в країні реєструвати не буде. Оновлене та й сучасним обладнанням. У лікарні імені Мечникова реконструюють приймальне відділення. Внутрішнє оздоблення підрядники майже завершили. Відділення невідкладної допомоги вже з новою вентиляцією, сантехнікою, опаленням, внутрішнім оздобленням та дверима. Під'єднані системи відеоспостереження та протипожежної безпеки. Планується також облаштувати декілька оглядових кімнат та маніпуляційні. У новому приймальному відділенні передбачені ізолятори для людей з підозрою на інфекційні захворювання. А ще тут готують приміщення під новий сучасний ангіограф. Загалом на Дніпропетровщині осучаснять 13 приймальних відділень. В місті Дніпро одне з найбільших приймальних відділень знаходиться в обласній лікарні імені Мечникова. 100 осіб на добу звертається за допомогою в найважчих станах. І тому дуже важливо, щоб ці пацієнти, які потрапляють до лікарні, мали можливість своєчасно отримати найсучаснішу медичну допомогу. Ми отримали обладнання від Міністерства охорони здоров'я, саме ангіограф, який є необхідним дуже пристроєм для проведення діагностичних і лікувальних заходів в умовах лікарні імені Мечникова. Цей ангіограф зараз наразі монтується, приміщення готується. Вибух поблизу дитсадка. У Нікополі поліціянти затримали чоловіка, який жбурнув саморобний вибуховий пристрій у бік садочка. Шарахнуло поруч із котельною на території дошкільного закладу. На щастя, ніхто не постраждав. Поліціянти кажуть, підозрюваний у хуліганстві 37-річний чоловік. Раніше його вже притягували до кримінальної відповідальності. За вибух зловмисникові світить від 3 до 7 років в'язниці. Купив фейерверк в магазині. За скільки? За 50. 55 гривень. Или 45, или 55. Чего она обмотана была из ленты? Ну, чтобы громче взрывалось. С кем ты был? С приятелем Игорем. Угу. Кинул петарду еще. Взорвалось, я пошел. Заскочили на гарячому. Поліцейські затримали групу злодіїв, які обікрали будинок у Кам'янському. Поки господарів не було вдома, зловмисники пошкодили металеві грати на вікні та вдерлися до будинку. Винесли звідти інструменти, побутову та комп'ютерну техніку, банківські картки, золото та навіть одяг і взуття. Накрадене завантажили у «Мерседес» та рушили до обласного центру. Однак далеко не втекли. Четверо затриманих – мешканці Луганщини, Житомира та Одеси. Віком від 31 до 43 років. Усі викрадені речі знайшли в їхній автівці. Чоловікам загрожує від 3 до 6 років в'язниці. Перший документ. 40 тисяч дніпровських школярів отримали нові учнівські квитки. Це пластикова картка, яка має індивідуальний чип та фото. У міській раді кажуть, для учнів молодшої, середньої та старшої школи розробляли різні зразки, аби старшокласники не користувалися неактуальними світлинами. Квиток багатофункціональний, зокрема, дозволяє безкоштовно проїхатися в електротранспорті, отримати знижку на автобус чи відвідування муніципальних музеїв та театрів. Пластикова картка запроваджена за програмою «Безпечна школа», тож слугує і пропуском до навчального закладу.
Коли дитина приходить до закладу загальної середньої освіти, вона прислоняє свій учнівський квиток до турнікету. І після того, як вона прислонила до турнікету, батькам надходить смс-повідомлення про те, що дитина прийшла до школи. Коли вона покидає заклад загальної середньої освіти, також надходить смс-повідомлення батькам про те, що дитина покинула заклад загальної середньої освіти, і батьки повинні знати, що дитина вже через деякий час, там 20, 30 чи 10 хвилин, повинна повернутися додому. Це всі новини на цю годину. Бажаємо вдалого завершення робочого тижня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.